Усім привіт! Мене звати Софія Голунова, та прямо зараз я готова розповісти, що ж очікувати від погоди на середу, 9 листопада. Отже, не гаю час і розпочинаю. По всій території Вінницької області прогнозують ясну погоду. А детальніше про синоптичну ситуацію дізнаємося просто зараз. Хмари у західній частині Вінниччини сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Цього дня – без дощу. Щодо температури повітря, то очікуйте плюс 13 вдень та плюс 4 вночі. На півночі Вінниччини похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Синоптики опадів не прогнозують. Температура повітря – 8 градусів із позначкою плюс вдень та плюс 4 вночі. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір на сході області обіцяють бути ясними. Без опадів. Температура повітря в день – 12 градусів вище нуля, вночі – плюс 2. На півдні регіону хмар на небі не спостерігатиметься протягом усього дня, та небо залишатиметься ясним. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря в день коливатиметься від 11 до 14 градусів із позначкою плюс, вночі – близько 3 градусів. Вранці небо у центрі області буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Залишайте парасольки вдома, цього дня вони вам точно не знадобляться. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 12 вдень та плюс 3 вночі. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура вночі – плюс 4, вдень – 9 градусів вище нуля. Ось таким є синоптичний прогноз на середу, 9 листопада. Нехай небо над кожним із нас буде не тільки чистим, а й мирним. Залишайтеся на телеканалі Вінниччина, бережіть себе та будьте здорові!